Вибили скло та кинули у приміщення вогненебезпечну суміш. У салоні краси у Сабанському провулку сталася пожежа. Вогонь зайнявся на першому поверсі. За словами очевидців, спершу загорілося вікно та підвіконня двоповерхової будівлі. Зловмисники були у масках і капюшонах. Для підпалу вони використали коктейль Молотова. Пожежу вдалося оперативно ліквідувати. Обійшлося без постраждалих. У салоні повідомили, що збитки все ще встановлюються, а будівля всередині суттєво постраждала.